вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми краще знали наші права. І сьогодні ми спробуємо дізнатися, чи з'явиться нове рейсове сполучення між Хмельницьким і Видривими долами, щоб хмельничани їздили до своїх дачних ділянок не з зупинки на вулиці Прибузькій, а з автостанції номер 3. Хмельницькі Видрові доли. Чи бути новому маршруту з автостанції? Щодня з автостанції обласного центру відправляються сотні автобусів, розвозячи пасажирів у різні куточки району, області та України загалом. Однак не всім щастить мати регулярне рейсове сполучення з потрібним пунктом призначення. Пенсіонерка Людмила Бровко вже не один рік оббиває пороги владних кабінетів. Жінка добивається відкриття маршруту загального користування Хмельницький – Видрові доли. А ще вимагає, аби цей автобус відправлявся з автостанції, а не із зупинки на Прибузькій. Я представляю дачний масив Видрові доли, садоводческое товариство «Монолит». 200 дачников наших на этом садоводческом товариществе. У нас же еще также есть другие садоводческие товарищества. Это поликлиники, туристы, учителя, которые хотят ехать на автобусе через кассу автовокзала, где гораздо меньше стоимость проезда. И пенсионеры, и инвалиды могут ехать на дачный массив согласно пенсионного удостоверения. Почему на наш маршрут Хмельницкий Выдровые долы нельзя организовать конкурс? Чтобы можно было выбрать перевозчика, который на основании конкурса мог обеспечить нас проездом. Вопрос поднимался у меня неоднократно. И в областной администрации, и в районной администрации, в антимонопольном комитете, и окутан безопасности, и полиции, и все органы, которые можно было собрать, я уже прошла. В інстанціях, до яких ми звернулися за коментарями з приводу скарги Людмили Бровко, з півслова розуміли, про що йдеться. Мовляв, вони вже добре знають Людмилу Максимівну і питання, яке вона прагне вирішити. Дана проблематика нам знайома. Пані Бровко неодноразово зверталася до нас з різними скаргами. Ми опрацьовували скарги і надавали їй відповіді все, що в межах нашого управління. Згідно закону України про автомобільний транспорт, організатором перевезень являються органи місцевого самоврядування. В даному випадку це, якщо мова йде про те, щоб відкрити регулярне пасажирське сполучення, з селом Видрові доли Хмельницький, їм потрібно звертатись до організатора перевезень, це є Хмельницька районна державна адміністрація. Тобто, будь-який мешканець або мешканці села мають право звернутися, і там будуть розглядати їхню пропозицію, і будуть приймати рішення про відкриття або не відкриття даного маршруту. Це не є компетенцією управління Укртрансбезпеки Хмельницької області. На даний момент там здійснюються регулярні спеціальні перевезення. Що таке є регулярні спеціальні перевезення? Це вид перевезень, який прописаний в законі України про автомобільний транспорт. Тобто це перевезення, які здійснюються на підставі угоди між двох суб'єктів господарювання. До прикладу, я не пам'ятаю, який точно там «Рассвіт», по-моєму, да, називається кооператив дачний, мешканці якого звернулись до голови комітету, там є кооперативу, і вони знайшли перевізника, уклали з ним договір, і той перевізник здійснює перевезення. Скарг на роботу даного перевізника саме від кооперативу на адресу управління не поступало. Тобто це є відносини між двох суб'єктів господарювання, я ж кажу, і ми здійснюємо нагляд. Якщо є скарги, ми виїжджаємо, опрацьовуємося. В обласній державній адміністрації теж не перший рік знають цю проблему. Людмила Максимівна Бравко дуже часто звертається в облдержадміністрацію і, ну, використовуючи всі можливі шляхи і листами, і безпосередньо на громадські прийоми до голови облдержадміністрації, до заступників. Проблема, яку вона порушує, це вже більше року. І це питання комплексно розглядалося. Справа в тому, що той маршрут, який вона хоче, щоб він був регулярним і відправлявся з автостанції, це маршрут, який відноситься до компетенції Хмельницької райдержадміністрації.
Ми зверталися неодноразово, оскільки ми зобов'язані реагувати на будь-які звернення. Неодноразово зверталися до райдержадміністрації з приводу розглянути можливість саме от організації такого маршруту і виставлення його на конкурс. Крім того, ми спілкувалися з Укртрансбезпекою, оскільки вони затверджують або погоджують план маршруту. І нами була ініційована така спільна зустріч в Хмельницькій райдержадміністрації 7 лютого, в тому числі з розгляду питання пані Бровко. Однозначно Укртрансбезпека констатувала, що на цьому маршруті є небезпечна ділянка, яку вони не можуть погодити в тому маршруті, який вона хоче. Тобто райдержадміністрація не закрила це питання, воно залишається на розгляді, але саме і мешканці Видрових дол, і дачники, які туди їздять сезонно, вони частково забезпечені маршрутом, регулярним спеціальним маршрутом. Тобто це по договору між дачним масивом «Рассвет», а пані Бравко, вона в дачному масиві «Моноліт». От, то з дачним масивом «Рассвет» укладена угода і перевізник здійснює перевезення. Про це ті перевезення, за які безпосередньо пасажири платять гроші. Тобто воно не йде через автостанцію, там просто визначені відповідні зупинки, де люди збираються. Тобто це окрема така маршрутна лінія, яка передбачена чинними нормативними актами. Хмельницькі районні державні адміністрації вже неодноразово рекомендували розібратися з цим питанням та зважити можливість відкриття маршруту загального користування «Хмельницькі ведрові доли» з відправленням з автостанції. Райдержадміністрація ми кілька разів вже рекомендували, крім того, що безпосередньо там направлялися звернення, переправлялися пані Бравко, ми рекомендували вивчити цей маршрут, розглянути його, зробити як організатору перевезень на території району маршрут безпосередньо і його винести на обстеження. Тобто це є свої відповідні процедури. Район працює над цим. Тобто тут важко, по-перше, треба його, цей маршрут для обстеження, погодити з Укртрансбезпекою, і потім знайти перевізника, який би захотів цей маршрут обстежити. Тільки після обстеження маршрут виноситься на конкурс. 7 лютого була спільна нарада представників облдержадміністрації, Укртрансбезпеки, представників поліції, які відповідають за рухи, безпеку руху в райдержадміністрації. І ми чекали пані Бравко, вона з'явилася, потім зникла з невідомих для нас причин, щось її обурило, тобто ще до початку розгляду питання, тобто ми без неї його розглядали і прийнято рішення все ж таки додатково ще вивчити, всі виїхати відповідальним представникам на місце, все ж таки дослідити цю ділянку і прийти узгодженого якоїсь висновку. Щоб проставити усі крапки над «і» у цій справі, як нам порадили в Укртрансбезпеці та Департаменті економічного розвитку, промисловості та інфраструктури, ми завітали до Хмельницької районної державної адміністрації. Людмила Максимівна, вона вже ходить не один рік, вона з 2010 року ходить в адміністрацію стосовно цього маршруту, ну, да й не тільки. Неодноразово були зустрічі із представниками садових товариств, ну так як Видрові доли в нас це не населений пункт, це садове товариство, ну тобто в народному кажуть дачі. Так як це садове товариство, згідно постанови 1071, ми його туди не можемо відкрити, приміський автобусний маршрут. Але садове товариство на сьогоднішній день забезпечене автомобільним транспортом, є два приміських автобусних маршрута, це Хмельницький-Іванківці, Хмельницький-Велика Калинівка-Черепівка, які зупиняються на зупинці Видрові доли. Товариство «Рассвет» заключило договір з фізичною особою-підприємцем на спеціальні регулярні перевезення. Тобто також їздить туди, там, я не знаю, вони там домовляються собі, тобто це їхня господарська справа, домовляються, зроблять список людей, які їздять. Ну і ця фізична особа, ця їх возить, тобто по договору спеціальних регулярних перевезень.
Що рекомендували Людмилі Максимівні? Рекомендували, так як вона є членом садового товариства «Моноліт», звернутися до голови кооперативу «Моноліт» і заключити такий самий договір, знайти собі фізичну особу підприємця, який би їх довозив, тобто це їхня справа, їх зараз багато, знайти, який би їх влаштовував, довозив, і заключити таким чином договір на регулярні спеціальні перевезення. Для того, щоб провести конкурс, заключити договір, потрібно, щоб була інфраструктура, і був розроблений генеральний план, була інфраструктура, були дороги, і їздили. Так як між лісовими Гринівцями і Ведровими Долами немає навіть сполучення, там польова дорога тільки, розумієте? Ну, ми не можемо пустити автобус по польовій дорозі. Скажу, в принципі, на майбутнє, дай Бог, поки не буде інфраструктури, поки ці люди не будуть приєднані до селища. Ну. Пані Бровко, ну так, це одночасно і намагається забезпечити зручність доїзду до дачного масиву і реалізувати право на пільговий проїзд. Проте з липня 2015 року були внесені зміни в чинне законодавство щодо переліку категорій населення, які користуються пільгами. І дуже багато пільговиків, які користувалися до того часу пільгами, вони вже втратили ці права і залишається дуже обмежене коло, яке має ці права. Тобто, якщо пані Бровко має право, тобто вона є інвалідом першої групи, вона є там учасником бойових дій, там ще деякі категорії, тобто вона зможе скористатися цим правом. Чи зможуть скористатися інші, чи підпадають інші її там прибічники з цього питання, які теж їздять, тут важко сказати. Зараз мають пільги на проїзд транспортом. Інваліди першої-другої категорії, вони учасники війни, учасники бойових дій, ветерани війни. Тобто просто пенсіонер пересічний, він ну, не має права на пільговий проїзд. Причому це в будь-якому виді транспорту, здається, крім залізничного, там є своя шкала пільговиків. З вами була книга «Скарг» та її автори-ведучі Наталя Сідова. До нових скарг!